На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події тижня». У студії працює Віктор Поворозник. Про все найважливіше та найцікавіше за 7 днів в одній програмі сьогодні ви побачите. Гроші для футбольної команди, будинки в об'єднання співвласників, освіті та місцевому самоврядуванню – реформи. Про це йшлося на сесії Коломийської міськради. Дороги на Коломийщині почнуть ремонтувати, планують відновити трасу на Городенку. Засідання обласного координаційного комітету допомоги учасникам та пораненим в АТО відбулося в Коломиї. В нашому місті провели аукціон нерухомості. Міська рада виставила на продаж 8 нежитлових приміщень. Земля дорожчає, коломиянам піднімають плату за користування землею. Коломийська швидка отримала новий транспортний засіб. Це сучасна машина для надання екстреної медичної допомоги. Представники проекту міжнародної технічної допомоги «Партнерство для розвитку міст» відвідали Коломию. Гроші для коломийської футбольної команди, будинки в об'єднання співвласників освіті та місцевому самоврядуванню – реформи. Про це йшлося на позачерговому засіданні сесії Коломийської міськради. Про що сперечалися депутати та чи дійшли згоди – дивіться далі. Сесія Коломийської міської ради традиційно розпочинається з виконання гімну та молитви. Починається свята літургія в церкві. «В мирі Господу помолімся». В мирі. І в кінці літургії священник так само при виході парафіян каже: «В мирі вийдім». Тому я бажаю вам, щоб ви сьогодні в душі і в серці так само розпочали сесію в мирі. І потім всі в мирі вийшли. Далі депутати говорять про проблеми, з якими зіткнулися батьки коломиян героїв України, убитих на війні. Їх хочуть позбавити деяких пільг, тому вирішили звертатися до найвищої влади. Разом з водою виплеснули дитятко. З 1 липня зняли пільги з них по транспорту. Ну, ми проаналізуємо все. Є пропозиція звернення прийняти до Верховної Ради, президента, Кабінету міністрів, щоб відновили пільги. Також депутати затверджують порядок проведення громадських обговорень із питань добровільного об'єднання територіальних громад, оскільки реально проводити такі об'єднання після громадських слухань. Потім надають згоду на добровільне об'єднання громад. Що дає це рішення? Аж тепер перейти до юридичних функцій самого об'єднання. Ми будемо з вами приймати рішення по кожній громаді окремо, у результаті, якщо ми досягнемо згоди, умови об'єднання. Тому ми даємо згоду на всі населені пункти, так як це бачить Кабінет міністрів України. А по факту будемо приймати по рішенню Кабінету міністрів. Згоди в нас вже є. Ми вже маємо 5 сільських рад, Шепарівці, Товмачик, Іванівці, Саджівка Надвірнянського району. Причому найпершу ініціативу Саджівка проявила. І маємо Дебесловці за прудом. Дуже багато сільських рад приймає поки що очікувальну позицію. Але якщо першу пропозицію до обговорення давав я, згідно закону, я пропоную, щоб цю пропозицію вже дали депутати міської ради. До міської ради прийшли й футболісти коломийських «Карпат» та вболівальники команди. Вони звернулися до депутатів з проханням виділити кошти для розвитку місцевого футболу на друге півріччя цього року. Кажуть, не думали, що прийде час просити про допомогу, але це таки сталося. Нелегкі часи привели нас сюди, у ваш зал. Я щиро вдячний пану Сльозеру і всім депутатам цієї каденції, які відродили в Коломиї футбол. Тому що футбол був в занепаді. І тут ми чуємо, що припинилося фінансування. З своєї сторони, що ми зможемо зробити? Ми будемо самі збирати гроші, ми будемо ходити допомагати, шукати спонсорів. У нас купа дітей підуть красти. Підуть розбивати вікна в кіосках, підуть знімати ланцюжки у жінок, кульчики з вух виривати, так як це було пару років назад. Можемо назвати тих самих 15-20 прізвищ, які і сьогодні фінансують. Тільки, вибачте, економічна ситуація набагато гірша. Ті люди далі фінансують, але цих вже грошей далеко не стоїть. І, напевно, за 5 років, 5 рік каденції, 4 роки ми вирішували проблеми самі. І я ні разу не звертався до міської ради про фінансування клубу.
І не по причині того, що не було проблем з фінансуванням. Проблеми з фінансуванням були завжди. Але тільки сьогодні я маю совість попросити у вас коштів на утримання нашої команди тільки за те, що це перестало бути командою легіонерів, а це справді коломийська команда. В результаті депутати таки віддали більшість голосів за фінансову допомогу коломийському футболу, а це 150 тисяч гривень. За таке рішення вболівальники подякували владі оплесками. Дороги на Коломийщині почнуть ремонтувати. Про це розповів перший заступник голови райдержадміністрації Нестор Печенюк. Планують відновити трасу на Городенку, ділянку дороги в Отині та нижню об'їзну у райцентрі. Спілкувався з високопосадовцем Богдан Малецький. Найбільше на автошляхах потерпають водії. Наша знімальна група спочатку побачила запчастину автівки, а потім і сам транспортний засіб на узбіччі, без водія та зачинений. За кілька десятків метрів ще один автомобіль, він втратив деталь, без якої продовжувати шлях далі не може. І водії, і пасажири обурені станом доріг. У яму залетіли, відорвало ці, як то називається? Що? Відорвало. Краба. Краба відорвала. Вести стали вже немає, і що тепер робити? Ми нікуди не можемо поїхати, а нам треба у Чернівці. Я розумію, президент хоче це зробити, але є багато залежить від місцевої влади. Це є 100%, я так думаю, це є багато. Це вони дають, я розумію, все дають. Бо все не можеш дати, але місцеві влади не хочуть такі подивитися. Я рахую, що не хочуть подивитися до своєї дороги. За якістю доріг на Прикарпатті Коломийщина посідає п'яте місце унизу списку. Тому автошляхи треба відновлювати і якомога швидше, вважають у районній державній адміністрації. Перший заступник голови Нестор Печенюк зазначив, що разом із Городенківським районом ми можемо отримати на ці роботи понад 15 мільйонів гривень уже найближчим часом. Якщо говорити про Державний фонд регіонального розвитку і ті кошти, які передбачаються для нашого регіону, я маю на увазі для Коломийського району, міста Коломиї і Городенського району, бо це один округ, ми очікуємо десь порядка 15 мільйонів. Левову долю з цих коштів ми б хотіли спрямувати на виконання основної, такої важливої для нас роботи, це капітально відремонтувати дорогу в напрямку Городенки, спільно з Городенківською районною адміністрацією. Наразі влада намагається використати і кошти сільських та селищних рад. На рахунках громад зараз є понад 500 000 гривень коштів дорожнього збору. Питання ремонту обговорили між собою керівники. Зокрема, відбулася зустріч очільників Коломийщини, Городенківщини та міста Коломиї. Окрім Городенківського напрямку, роботи вестимуться і в столиці Покуття, і в Отинії, каже Нестор Печенюк. Такі питання узгоджені між трьома керівниками, міським головою, головою районної адміністрації Коломийської і головою Городенської районної адміністрації. Окрім того, я б ще хотів сказати, що ми також плануємо частину коштів, я не хотів би називати цифри. Цифри плануються спрямувати на капітальне будівництво або відновлення капітальної дороги, об'їзної дороги в місті Коломия. Мова йде про Старицька, по вулицю Старицького Гетьманського. Тепер питання ремонту доріг буде на особистому контролі голови обласної державної адміністрації Олега Гончарука. Також очільник області впевнений, що нарешті почнуть відновлювати і решту доріг Карпатського регіону, як було і обіцяно урядом. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, Сергій Угрин. Програма «Події НТК». Діалог між владою, волонтерами та учасниками бойових дій саме за таким принципом уже майже рік працює обласний координаційний комітет допомоги учасникам АТО та пораненим у зоні бойових дій. Засідання обласного координаційного комітету допомоги учасникам та пораненим в АТО відбулося в Коломиї. Про що йшлося? Дивіться далі. Обласний координаційний комітет допомоги учасникам та пораненим в АТО – це неофіційна платформа, де відбувається спілкування між владою, волонтерами та учасниками бойових дій. Проте це не орган виконавчої влади, це майданчик для обміну думками, зазначив заступник голови обласної державної адміністрації Ігор Пасічняк. Ми намагаємося в тому числі чути від них безпосередньо їхні проблеми, їхні побажання, їхні пропозиції. Так само намагаємося чути волонтерів і всі разом один одного. В обласному координаційному комітеті завжди присутні представники обласної ради, вони з першого дня працюють там. Вони є фактично засновниками чи співзасновниками цього координаційного комітету. Хоч повторюю ще раз, він є абсолютно неформалізованим. Ніяких положень не існує про нього.
Таке засідання мало за мету почути проблеми учасників АТО чи їхніх сімей, а не когось повчати, як діяти, зазначив Ігор Пасічняк. Головне – заслухати представників служб, які працюють з бійцями, і почути самих бійців, і по можливості дати конкретні поради. Ми намагаємося так щотижня робити певний крок для того, щоб життя учасників антитерористичної операції і їхніх сімей хоч якимось чином зробити трохи легшим, і щоб вони відчували увагу для себе. Проблематика у всіх одинакова. Ми зараз будемо слухати ті самі питання, тільки десь вони трошки краще вирішуються, десь гірше. Але є досвід позитивний в різних районах, в різних питаннях. Сьогодні ми хочемо послухати, як у вас ця робота йде, для того, щоб десь в тому числі вам допомогти. Тому перше, не сприймайте нас сьогодні як людей, які приїхали вас критикувати. Ми хочемо дійсно зрозуміти суть, який є стан справ. Це наша мета. На нараді говорили представники різних служб міста і району, які безпосередньо працюють з українськими військовими та їхніми родинами. Йшлося і про фінансову допомогу. В Коломиї вона не надто висока. Це треба терміново виправити, зазначив Ігор Пасічняк. Допомога учасникам АТО в розмірі 1500 гривень пораненим, а в складних випадках 3000 гривень. Це погано воно сприймається людьми, тими, які зараз перебувають там. Знову ж таки, для порівняння, у нас по інших районах і по містах допомоги набагато більші. 20 тисяч гривень, 50 тисяч гривень. Я розумію, це питання не департаменту, не управління соцполітики, і навіть не тільки міського голови одного, чи людей, які відповідальні за гуманітарну політику. У мене є прохання до вас. Потрібно ініціювати розгляд міською радою, внесення змін до програм і збільшувати суму коштів. Хлопці разом служили, разом демобілізувались, повернулися сюди з однаковими приблизно проблемами. В Калуші вони отримують 20 тисяч гривень допомоги, в Коломиї – 1 тисяча гривень допомоги. Вони між собою спілкуються. Тому це не може бути. Нам потрібно робити так, щоб десь цей рівень допомог був приблизно однаковий. Коломия в складній ситуації. У вас багато загиблих, у вас багато поранених, на жаль, і багато учасників антитерористичної операції. Але я думаю, що зараз, особливо, коли за результатами півріччя буде перегляд бюджетів, потрібно знайти додаткові кошти. Говорили на засіданні про виділення земельних ділянок українським бійцям та їхнім сім'ям. Наразі вже подано 155 заяв, із них 113 заяв по Коломиї, решта в районі. У місті є певні проблеми, досі не проведено зонування. Звідси бійці не можуть реально отримати земельні ділянки. Загальна є міська проблема, але хочу повісти, що питанням зонування конкретно наші служби займаються. Тобто на сьогоднішній день є відповідна організація львівська, яка з нею заключено попередньому боку, яка почала певні роботи. І, наскільки я запевнив, перший заступник Тарас Ягорський, який конкретно займається по своїх посторах обов'язкових питанням, реально на серпень місяць документи будуть зроблені і на сесії міської ради затверджені. Тобто реальний термін, кінець серпня місяця, зонування буде закінчено, і реально можна приступати до бізнесу. Така програма є в місті Коломиї, але багатьох населених пунктах Коломийського району, тому що згідно закону України про регулювання містобудівної діяльності, надання земельних ділянок індивідуальної житлової будівництва без розроблення детального плану території забороняється. На жаль, в багатьох сільських населищних радах детальний план території не розроблений. Ради коштів на це немає. Тому ми виходимо тими моментами, що розробка йде на окремі земельні ділянки. Натомість учасники бойових дій знають, як зрушити проблему з мертвої точки. Я знаю, як вирішити цю проблему, виходячи швидше у місці отримання землі. Відправити керівників служб зону АТО, поки ця справа затягнеться. Мені здається, що це затягнеться. Ми дуже часто думаємо, що ми вже дуже багато зробили для цих хлопців, а насправді не зробили нічого. У вас в районі дві земельних ділянки по селах, готових буде до того, щоб отримати уже акти на руки. Говорили на нараді й про інші проблеми, зокрема те, що наші бійці захищають Україну, натомість їхні родини нема кому годувати. Де він голодає? Немає чим, немає де жити. Це найбільша проблема і в цьому. Їх вони нікому так не скажуть, як мені говорити про це. І буквально всюди, де би я не був, буквально у всьому фронті, одна й та сама проблема.
Є ще інші прикрі випадки на місцях, зокрема перевезення учасників АТО транспортом. У Києві кажуть, їх повинні возити безкоштовно. На факті все далеко не так, кажуть волонтери. Є номер автобуса АТ-1446АА. Шофер взяв з хлопця гроші. Я йому кажу, пане шофер, хлопець військовослужбовець, з шевроном. Як ти не бачиш, що людина їде з рюкзаком, з карігматом, їде з відпуска на берегу. Верніть хлопцю гроші. На що мені шофер сказав, що ти не будь така умна і помовчи. До слова, підписано меморандум між перевізниками та організацією учасників антитерористичної операції. Двоє водіїв, які взяли кошти з українських військових, уже залишилися без роботи, а перевізників попередили про ймовірне позбавлення ліцензій. В Коломиї провели аукціон нерухомості. Міськрада виставила на продаж 8 нежитлових приміщень. Найдорожчий лот у центрі на площі Відродження, 19. Його придбали за більше як 7,5 мільйонів гривень. Аукціон провели відкрито, тому на коломийських торгах мала змогу побувати моя колега Галина Досин. Каже, не купила нічого, проте матеріал підготувала. За одну годину коломийський бюджет став багатшим на 18 мільйонів та майже 600 тисяч гривень, розповідає перший заступник мера Тарас Яворський. Такий результат аукціону нерухомості, на який міська рада виставила 8 лотів. Це нежитлові приміщення, в основному на центральних вулицях міста. Їх стартова вартість складала 6 мільйонів 800 тисяч, а вийшло втричі більше. Щоправда, частину заберуть податки. Від нерухомості відщеплюється 20% податку на додану вартість. Тобто з цієї суми 20% ПДВ ми змушені заплатити державі. Тобто це буде більше 14 мільйонів, які мають поступити в бюджет міста Коломиї. Так, як вчора відбулося, ми бачимо реальну комерційну вартість цієї нерухомості. Вчора показався приклад якраз нашої нерухомості. Це було 8 лотів невеличких приміщень у місті, які, на жаль, до цього часу використовувалися певними особами чи певними організаціями, але вони не давали ефекту для всього міста, для всієї громади Коломиї. І ми рішенням міської ради переконали всіх депутатів про те, що вони мають приносити користь всій громаді. Найдешевший лот цього аукціону – це нежитлове приміщення на Мазепи-1. Кімнатка трохи більше, як 11 метрів квадратних. Стартова ціна – 164 280 гривень. Продали за майже півмільйона. Ще нібито з недорогих лотів – це приміщення на 36 квадратів. На Грушевського пішло за більше як 200 тисяч, а на Січових Стрільців – 39 квадратів купили трохи більше як за 700 тисяч. А далі рахували вже мільйонами. Активно торгувалися за приміщення у самому центрі на площі Відродження, 19. Тут є 73,4 метрів квадратних. Стартова ціна була 1 мільйон 616 тисяч. Придбали найдорожчий лот за 7 мільйонів 595 388 гривень. 7 мільйонів 595 388 гривень. Три продано. Такими цифрами здивовані навіть організатори. Мабуть, психологічно люди, я знаю, готові чи не готові, але, мабуть, входять в азарт. І, ну, як на мій погляд, мені здається, що ціна досить висока. Ну, але раз купили, значить воно того вартує. Варто зауважити, що поки ці гроші на папері. І дуже важливо, аби вони дійсно поступили на рахунок, каже чиновник. Це основне питання, тому що продаж відбувся, але остаточне поступлення буде тільки після того, коли підпишуть договір купівлі-продажу. В термін ми прописуємо в договорі купівлі-продажу, він буде менший, ніж 30 днів. Але ми надіємося, що ми в липні місяці ці кошти отримаємо. Придбали майно в основному місцеві підприємці. Частину купили і фірми, які зареєстровані за межами області. Ми просто вважаємо, що все ж таки, коли вже є і буде власник майна, він також буде надавати для нашої Коломиї, для нашої громади, буде надавати якісь певні в цьому приміщенні послуги. І це також буде для міста певний зиск, тому що і люди будуть мати можливість там використовувати його для своїх потреб, ну і підприємці, які там будуть працювати, будуть платити податки в місті Коломиї. Всі гроші, виручені на аукціоні, мають піти на благоустрій міста, обіцяють у ратуші. Ми їх враховували в бюджеті цьому, вони будуть направлені на капітальні видатки розвитку міста. Це і дороги, і капітальні роботи, які будуть проводитись і в школах, і в садочках, і в соціально-культурному напрямку. Тобто, але тільки сугубо на капітальні видатки.
Це перший аукціон цього року. Найближчим часом має відбутися ще один, кажуть у ратуші. На нього міська рада вже має 7 пропозицій. Щоправда, це об'єкти з деякими особливостями та обмеженнями. Ймовірно, будуть і нові лоти. Мій висновок – без мільйона в кишені тут робити немає чого. Галина Досин, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК. Земля дорожчає. Коломиянам піднімають плату за користування землею. Про це йшлося на громадських слуханнях. Їх провели в Коломийській міській раді. Проте представники громади вже вкотре проігнорували засідання. Хоча питання стосується чи не кожного із нас. Шкода, що зал дійсно є порожнім. Хоча б це питання стосується майже кожного коломияна. Тому що ми будемо говорити в даному випадку про плату під житловими будівлями, під дачними ділянками, під садовими ділянками, ну і деякі інші нюанси. Але, на жаль, напевне, ну, шкода, що громаду це питання не зацікавило. Наприкінці минулого року, коли Верховна Рада приймала зміни до бюджетного кодексу, мова йшла про доволі таке суттєве підвищення плати за землю. Зокрема, якщо коломиянин має у своїй власності 8-12 соток землі і платить за неї 15-30 гривень, то з нового 2015-го мав би платити у 35-40 разів більше, а це майже 1000 гривень. Працівники ОДПІ самі зрозуміли, що це надто серйозний удар по населенню, то запропоновано було цю ставку зменшити, ну, розцінку значно менше, і пропонується ставку збільшити в 3 рази. Тобто, якщо була умовно плата 15-30 гривень, то вона буде тепер за землю платитися 45-90. Така приблизна вилка, залежно від кількості тої землі. Плата за землю – складова податку на нерухоме майно, розповідає начальник управління доходів і зборів фізичних осіб Оксана Жураківська. Це і місцевий податок, який 100% зараховується до місцевого бюджету. Платниками земельного податку є власники земельних ділянок та землекористувачі. Запропоновано ставку земельного податку за земельні ділянки, нормативну грошову оцінку яких проведено, незалежно від місця знаходження, встановлюється в розмірі 1,2%. Для сільськогосподарських угідь – 0,1% від їх нормативно-грошової оцінки. Ставка податку встановлюється в розмірі 4% від їх нормативно-грошової оцінки за земельні ділянки, які перебувають у постійному користуванні суб'єктів господарювання, крім державної та комунальної форми власності. З сплати земельного податку звільняються інваліди першої, другої групи, фізичні особи, які виховують трохи більше дітей віком до 18 років, пенсіонери за віком, а не пенсіонери, які вийшли на пенсію, спецпенсіонери. Це лікарі, вчителі, які мають право на спецпільги, чи державні службовці, військовозобов'язані. Звільнення від сплати податків також поширюється на ветеранів війни та осіб, на яких поширюється дія закону про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, фізичні особи, визнані законом особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Звільнення від сплати податку за земельні ділянки, передбачені ті, що я сказала, буде стосуватися тільки однієї земельної ділянки за кожним видом використання землі в межах граничних норм. Для ведення особисто селянського господарства в розмірі не більше 2 гектарів. Для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд не більше як 10 сотих. Для індивідуального дачного будівництва не більше як 10 сотих. Для будівництва індивідуальних гаражів не більше як 1 сотка. І для ведення садівництва не більше як 12 сотих. Згідно із законом, людині належить для ведення особистого селянського господарства у розмірі не більше як 2 гектари для будівництва та обслуговування житла, індивідуального дачного будівництва, господарських будівель і споруд не більше як 10 сотих, для будівництва гаража не більше як 1 сота і для ведення садівництва не більше як 12 соток. Нову оплату за користування землі прийматимуть або ні на засіданні сесії Коломийської міської ради. До слова, питання про підвищення тарифів за користування землею заслухали на засіданні сесії Коломийської міської ради. Депутати підтримали рішення. Коломийська швидка отримала новий транспортний засіб. Це сучасна машина для надання екстреної медичної допомоги. Облаштована найновішою технікою. Автомобіль для України передали поляки. Коломия – найбільший підрозділ обласного центру екстреної медичної допомоги. Нашу швидку розглядають не просто як станцію, а як окружне відділення, розповідає Володимир Похмурський, головний лікар обласного центру екстреної медичної допомоги.
Наше місто обслуговує 9 бригад. За цей рік область забезпечила новою машиною «Гвіздець» та «Отинію». Коломийська швидка дістала 2 нові транспортні одиниці. Цю третю допомогли отримати польські партнери з Варшави. Автомобіль класу «С» обладнаний за сучасними стандартами. Щоправда, вже був у вжитку, але збережений майже в ідеальному стані. Вартість такої машини приблизно 15-20 тисяч євро. Ця машина трошки більша, вона дає можливість збільшити кількість персоналу. Ця машина має можливість на дальню далі їхати, тому що вона комфортніша. Це Мерседес, так, хороша база шасі. І сама салон з кондиціонером роздільним на салон, на кабіну. Ну, це є така машина, яка сьогодні на чергуванні є в країнах Євросоюз. До Коломиї доправив машину Ігор Білик, старший фельдшер медицини катастроф. Як фахівець, укомплектуванням дуже задоволений. Пояснює, які переваги саме цього транспортного засобу. Наявність апарату штучної вентиляції легень, що дає можливість апарату дихати замість хворого. Апарат для інгаляції звичайних. Він є портативний, може бути як в автомобілі, так і брати з собою на місце виклику. Дефімонітор, дефібрилятор з можливістю моніторування, а також зняття ЕКГ проведенням дефібриляції, кардіоверсії, кардіостимуляції. Інфузомат, можливість введення ліків дозовано при потребі. Також багатофункціональні ноші з платформою фірми «Ферно». Ковшові ноші для того, щоб витягувати постраждалих з тяжких місць. Ноші-каталка в сидячому положенні можна хворих доставляти, транспортувати. Також транспортний щит з фіксаторами для голови і фіксаторами пацієнта. Термобокс, можливість виставлення медикаментів, яких завгодно. Температура регулюється. Ігор Білик знайомить коломийських медиків з автівкою. Лікар виїзної бригади Олеся Черненко перша переймає досвід. Ми ще тільки пробуємо ознайомлюватись. Дуже приємно нам сьогодні урочиста подія. Ми отримуємо такий цінний подарунок для нашої швидкої. Обладнаний автомобіль класу «С» від наших польських колег. І завдяки нашому головному лікарю, пану Володимиру Похмурському. Тому дуже дякуємо йому за цей подарунок від всієї Коломийщини, від всіх наших жителів. Тому що допоможе нам врятувати більшу кількість людських життів, допомогти здійснювати перевозки. Так що дякуємо за все. Приємну подію з коломийськими медиками розділили влада та депутати. Дякували лікарям за їхню роботу та вітали з Днем медика, який був якраз напередодні. 18 фахівців коломийської швидкої отримали грамоти. Обличчя вашого центру значно змінилося за останній рік. Приходить сюди, відчувається трошки якась така живіша обстановка, життя. Видно, що колектив на місці і всі працюють. Увага приділяється Центру екстреної медицини, і це відчутно. І добре, що ті проблемні питання, які були минулими роками, вони частково зняті. Я би не сказав, що повністю зняті. Важливо, щоб було, щоб ще трохи рівень заробітної платі був відповідний за цю екстрену, за цю екстрені послуги, які надаються вашому колективу. Ще на початку зародження багато хотіли, щоб ця екстрена допомога не була від'єднана від загальної медицини. І то я можу сказати, що я тих був перших рядах, який згодився на ту думку, що це повинна бути окрема структура, та й в цілому світі. А обласний керівник зауважив, що коломийська швидка почала успішно розвиватися. І все завдяки вмілому керівникові Валерієві Костащуку. У нас в Коломиї нарешті з'явився господар, довкола якого об'єдналися люди, колектив. Люди відчули себе господарями на цій території. Можете звернути увагу, наскільки змінилася станція. Трошки привели в порядок подвір'я, що, ну, враховуючи, що зараз криза і війна. Помогла місцева, представники місцевої громади. Привели в порядок бокси. Ну, по крайній мірі, тут вже видно, що тут є якась перспектива. Завдяки співпраці з поляками аналогічну машину отримав і Галицький напрямок. Галина Досин, Сергій Гурин для подій телеканалу НТК.
Представники проекту міжнародної технічної допомоги «Партнерство для розвитку міст» відвідали Коломию. Він впроваджується з квітня 2015 року до грудня 2020 Федерацією канадських муніципалітетів за фінансової підтримки уряду Канади. Що може запропонувати нашому містові проект? Дивіться далі. Проект «Партнерство для розвитку міст», скорочено «Проміс», новий. Його лише почали втілювати в життя. Він має на меті зміцнити муніципальний сектор в Україні, якнайшвидше впровадити ефективне демократичне управління та прискорити економічний розвиток, розповідає головний експерт з питань демократичного врядування і місцевого розвитку проекту «Проміс» Ігор Лепьошкін. Проект тільки розпочався у квітні 2015 року, і зараз ми проводимо певний відбір міст, потенційних партнерів для подальшого впровадження в цих містах проекту «Проміс». Ну і от одне із міст – це місто Коломия. Ми мали зустріч з Ігорем Богдановичем, дуже змістовно, дуже гарно. Він розповів про місто, про ті проблемні питання, які є в місті. Тобто, власне, ми приїхали для того, щоб знайти якісь точки дотику і знайти можливості співпраці з точки зору того, що місто має, скажімо, висвітлити свої проблемні питання і свої побажання і бачення от майбутнього розвитку і майбутньої співпраці. Експерти та представники проекту, власне, визначатимуть, наскільки вони готові допомогти у вирішенні проблемних питань міст. Зокрема, і Коломиї, розповідає Ігор Лепьошкін. Особливо тих, які стримують розвиток населеного пункту і вжити заходи, аби покращити економічний, культурний та туристичний напрямки міст. Чи буде це Коломия, поки невідомо. Є багато міст, які претендують на роботу в нашому проєкті, але поки що все дуже гарно виглядає, місто дуже цікаве. Я думаю, що є певні перспективи для того, щоб співпрацювати. Ну, в будь-якому випадку ми співпрацюємо з Асоціацією міст України і, скажімо, Коломия все рівно буде потрапляти в наше поле діяльності, але, можливо, через Асоціацію міст України, а не як напряму допомогу. Місто цікаве, місто гарне, і мені, нам всім, нашій делегації, дуже приємно перебувати і зустрічатися з представниками міста. Загалом проект «Проміс» обіцяє допомогу в розробці та застосуванні моделі відкритого демократичного управління, формуванні і впровадженні стратегічних планів, поліпшення надання адміністративних послуг, а ще у розвитку і підвищенню ефективності малих та середніх підприємств. У другій частині випуску ви побачите: ремонт у хаті своїми руками, неймовірно красиве декорування та дизайн житла для своєї сім'ї зробив коломиянин Федір Костюк. Працівники Коломийського районного відділу культури відвідали Закарпаття. Звання «Почесний громадянин міста Ниси» нагороджено коломиянина. 10 років поспіль в нашій державі проводять дитячий фестиваль «Міні-світ краси України». Унікальний корабель ходить Дністром, плавзасіб «Юрій» не має аналогів у світі. Трикутник – саме таку назву має арт-фестиваль, що відбудеться 4-5 липня у Воскресінцях. Ремонт у хаті своїми руками, неймовірно красиве декорування та дизайн житла для своєї сім'ї зробив коломиянин Федір Костюк. Чоловік власноруч оформив інтер'єр, зробив камін, витяжку, меблі, на вулиці красиву лавочку, столик. Загалом з непримітної хати, в якій, до речі, колись жив Тарас Мельничук, вийшло гарне помешкання. Зробив багато в планах, ще більше. Зі щасливою сім'єю Костюків познайомилась Надія Неплюхіна. Заходиш у помешкання Костюків і зразу відчуваєш спокій, затишок і комфорт. Тут пахне любов'ю та теплим, щойно спеченим хлібом. Леся та Федір Костюки познайомилися ще в школі. Незабаром відзначить 30-річчя подружнього життя. Виховали двох доньок, тепер бавляться з маленькою внучкою. І це є де робити, адже в невеликій хаті панує неймовірна краса і дизайн, зроблені власноруч. Пан Федір розповідає, цікавився цією справою ще змалку, але вже в зрілому віці почав втілювати в життя дитячі задуми. Малював на сирникових коробках, на цьому таких, як ходили ми, Шевченка малював. А потім так проснулося, купив цю хату та й хотілося щось так неординарне. Ну, щось і почалося так. А звідки таланти? Хочеться робити і роблю. Ну, мені подобається, та й стаю та й роблю. Отак собі задумав. Там десь подивився якусь передачу, там це, та, а щось додав свого, а ну, більше своє переважно. Переважно щось так задумую, бо то, що в журналах це не підходить, бо
площа деколи, то-то-то, а так собі, ага, там то підходить, там то. У хаті поєднані різні елементи декору. Тут поруч зі старовиною та камінням сучасний євроремонт у кімнаті дітей. Загалом матеріал Федір Костюк не лише купляє, а й підбирає цілком природні речі. Каже, це йому більше до вподоби. Камінь, дерево, таке сучасне воно... Ну, щось робиш, роблю сучасник, все, але воно надоїдає, воно так, як, не притягує, нема того тепла. А це вкложиш якийсь камінець, воно вже інакше. Фантазії більше можуть проявити. Я стараюсь зробити це так, якщо вже задумав, я йду це до кінця, все, бо отак. Але я собі, як отак, що задумую, можна ночами не спати. Воно мені все крутиться в голові, я не можу, як кручуся, і кажу, та спи, я ні, я мушу, я стою рано, біжу, я стою і роблю, і то хочу... Скоро зробити це. Ну, не так тягнути, щоб це довго, щоб може на місяць, на два, ні. Такого. Стараюся, якщо задумав роботу, за день зробити. Два, ну це пах-пах-пах, все, став, зробив. Окрім свого власного погляду на інтер'єр житла, ремонт своїми руками робити значно дешевше, каже Федір Костюк. Звісно, якщо вмієш його робити, і головне, маєш бажання. Хто вміє робити своїми руками, певно, це дешевше, тому що зараз матеріали дуже дорогі. В природі є дерево, є камінь, є то-то-то, а трошки фантазії є. Це певно, що дешевше виходить. Що зараз купити в магазині, давати, заробити комусь, то, ну, а плюс ще найняти когось, то дорого виходить. А так, то дешевше, набагато, знаєш. Ще фантазії. І приємно просто. Якщо зробиш своїми руками, воно завжди приємніше, чим хтось тобі зробить. Тому що це ти вложиш туди тепло, душу і все. Це ж зовсім інакше. Ти навіть потім сидиш і дивишся на свою роботу, і воно вже відпочиваєш, і якось енергія. Ну інакше. Пишається своїм чоловіком дружина пані Леся. Жінка каже, підтримує усі його починання. Пригадує, як тільки пан Федір почав братися до такої роботи, зрозуміла, у нього справді талант від Бога. Я ніколи, по-перше, не думала молодою, що він таке зможе все робити. От, і я дуже ціную його працю. І, до речі, у нас майже всі смаки сходяться. От, що подобається йому, те подобається і мені. Я стараюсь допомагати, але краще не заважати. Та допомагаємо, он збирали якісь камінчики на пруті. І загоряли, і збирали, а він потім це все наклеїв, зробив. От, так стараємося взагалі все разом, по суті, робити. Разом відпочивати, разом працювати. У мене супер чоловік. Він спокійний, врівноважений, добрий тато, і лагідний чоловік. І взагалі, якщо б були всі такі, то я думаю, що жінки були б всі наші задоволені. Має талант художника і донька подружжя Костюків. Вона – дизайнер інтер'єру. Допомагає батькові втілювати творчі задуми в життя. Спільно роблять і цікаві подарунки матері. Я була у відрядженні, це вони мені на 8 березня, коли я приїхала з відрядження. 9 я приїхала. От вони зробили такий подарунок. Іринка намалювала малюнок, а тато зробив поличку на своїй колекції. О, так що вона теж таке щось їй цікаво, і зараз вона теж татові допомагає, вона з нами не живе, зараз вийшла заміж, але вона теж свої якісь ідеї, це в неї такі, вони двоє стану, пошушукаються, а потім вже мамі щось скажуть. Про плани на майбутнє пан Федір говорить неохоче, але каже, їх у нього багато. Він далі планує вдосконалювати помешкання, зробити його ще більш комфортним і затишним. Я вже просто прошу, щоб він вже нічого не розвалював і не чіпав. Оце єдине, бо то так здається, вік уже підходить такий, ну, не 20, а в нього все-таки задуми, що я кажу, ти ж скільки, два рази будеш жити, чи що, хай вже буде, то, що зробив, хай вже буде, роби щось нове. Я хочу розширитись там, робити таку столову, бо приходять багато гостей, ну, і хочу так туди вимир, тут все буде вибивати стіну туди, там домурую, як тих шестигранник, і хочу там робити зимовий сад. А сюди столову, таку стіл поставити, просто лави, стіл, щоб як хлопці приходять, щоб мали це. Ну і сходи на другий поверх. Вибивати п'ять, рушити, бити, ламати. Залишаємо родину Костюків неохоче. Їхня щирість та тепло просто вражають. На прощання пані Леся дає нам домашній ще гарячий хліб. Хочеться, аби побільше було таких сімей. Тоді, можливо, всі ми жили б значно щасливіше і краще. Працівники Коломийського районного відділу культури відвідали Закарпаття. Мета поїздки – встановлення партнерських відносин між Коломийщиною та Берегівщиною. Побували культпрацівники у музеях міста, а також мали нагоду відпочити у термальних басейнах.
Очолювала делегацію коломиян Людмила Федер. Зустрічав краян у Берегово її колега, начальник відділу культури району Ласло Галас. Він розповів про роботу закладів культури. Фахівець зазначив, що у них працює 36 будинків культури, стільки ж бібліотек. А зустріч із коломийськими колегами назвав початком доброї співпраці. Коли перший раз вам ви передзвонили, я був дуже радий, тому що тут живучи ми угорці і всі нації у Закарпатті, ми завжди гості приємні і ми дуже раді, що ви приїхали до нас. Я думаю, що це лише початок між нами. Спочатку коломиян запросили до музею. Його директор Іван Щепа багато років збирав колекцію закладу. Зараз це один із кращих музеїв Закарпаття. Чоловік навіть продав свою автівку, щоб придбати кілька цінних експонатів. Гід показав нашій делегації і винний погріб. Тут він планує також створити музей виноробства. Керівник коломийської делегації Людмила Федор зазначила, що вже давно мріяла започаткувати співпрацю із закарпатцями. Тому візит до Берегова буде стартом добрих відносин між культпрацівниками. Сподівання є на те, що співпраця започаткована буде продовжуватися. І будь-яка співпраця розпочинається з знайомства. Знайомства з людьми, з історією краю, культурою, різними іншими галузями. Хочу зауважити, що впродовж дня працював з нами мій колега, начальник відділу культури і туризму Ласло Галас. Він є також головою асоціації зелених садиб. Надзвичайно цікава особистість. Ми познайомилися з історично-культурними місцями міста Берегова. Надзвичайно, нас вразив краєзнавчий музей. Показали нам теж і один із найстарших ресторанів Закарпаття. У Берегово його називають «Золота пава». А ще запросили господарі на дегустацію вин до одного із підприємців. Тепер коломияни чекатимуть на приїзд берегівчан до міста над прутом. З Берегово Закарпатської області Богдан Малецький, Андрій Гарашук. Програма «Події Інтика». Звання почесний громадянин міста Ниси нагороджено коломиянина, начальника Центру надання адміністративних послуг Миколу Андрійчука. Вручили диплом нашому землякові поляки на урочистій сесії міської ради Ниси. Польська Ниса – перше іноземне місто, партнер Коломиї. Співпраця між нашими населеними пунктами розпочалася 15 років тому. Щороку відбуваються обміни делегаціями, виступи творчих колективів та спортсменів. Добре пам'ятає, що все починалося Микола Андрійчук, начальник Центру надання адміністративних послуг Коломийської міської ради. У 2000 році, ще коли мером був Корчинський, і приїхав воєвода з Ополя, він привіз з собою своїх бурмістрів. І один з бурмістрів, Янош Шаноцький, виявив бажання з Коломиєю започаткувати співпрацю. І відтоді ми тоді поїхали маленькою делегацією, заключили то порозуміння, а в 2005 році було підписано вже угода повноцінна про співпрацю, коли там мер був Мар'ян Смуткевич, а в Коломиї був Ярощук. За цих 15 років немало роботи проведено, хоча хотілося б більше, тому що для того, щоб можна було більше робити роботу, це, на мою думку, мало би бути створений окремий відділ, так як в Польщі, так же є. У них називається таке стоварищення м'яст партнерських міста Ниси. Наші сусіди відзначали 25 років відродження самоврядування Польщі, 15 років співпраці з Коломиєю та 10 років з нагоди підписання повноцінної угоди. З цього приводу поляки провели урочисту сесію, куди й запросили делегацію з нашого міста. Власне, там Миколу Андрійчука й нагородили званням «Почесний громадянин Ниси». Це дуже приємно, якась, як кажуть, відмітка з тої роботи, яка була проведена за 15 років. І дуже гарно було і приємно в зв'язку з тим, що це все було підведено до дня мого народження. Що це в день мого народження, так вони це придумали. Знак подяки за 15 років роботи співпраці з містом Нисою, то вони на урочистій сесії в Нисі, де були присутні, було коло 300 депутатів. Наразі Микола Андрійчук, окрім своїх безпосередніх обов'язків, курує ще й такі партнерські стосунки. Розповідає, співпраці є ще з іншими містами – Польщі, Румунії, Угорщини та Молдови. Її необхідно продовжувати, переконаний коломиянин, а тепер ще й почесний громадянин Ниси Микола Андрійчук для розвитку Коломиї та України. Треба як можна більше і більше працювати в цьому напрямку, тому що зводити, організовувати для не тільки для уряду, а й для спортсменів, творчих колективів.
Ну, от, в принципі, так воно і робиться. У нас за 15 років було багато обмінів дітьми. Діти відпочивали у нас з Польщі. Наші діти в обмін відпочивали в Нисі. Творчі колективи наші не один раз були в Польщі на День Конституції, до Дня міста. Також у нас є два товариства польських, які існують у нас в Коломиї, то і одно, і друге. Щороку так же само бувають в Нисі. Так що роботи, як завжди, є непочатий край, хотілося б її продовжувати. Заклад оздоровлення та відпочинку «Перлина Придністров'я» розташований на березі річки Дністер поблизу села Михальче. Це практично в самому серці Дністровського каньйону. Тут щороку відпочивають діти зі всієї України. Перший заїзд наразі повністю прикарпатський. На Городенківщині побували і ми. Неповторності і унікальності цьому куточку надають мальовничі ландшафти, круті скелясті береги, густий могутній ліс, унікальні травертинові скелі. Корпуси табору з однієї сторони омивають води Дністра, з інших трьох – чудовий змішаний ліс. Загалом це прекрасна можливість добре відпочити та набратися сил. Це незабутні враження і спілкування з однолітками, збагачення свого кругозору. Діти кажуть, що саме тут вони знайшли нових для себе друзів. Мені це дуже подобається. Ми ходимо на всякі екскурсії, відпочинки, відпочиваємо. Це дуже добре мені тут. Я тут знайшла багато нових друзів і мені подобається тут купатися. Всякі турніри по волейболу, по футболу. Зарядка непогана. Директор табору вважає, що відпочинок у Перлині Придністров'я – це перш за все спілкування з природою, чисте повітря. До послуг відпочиваючих – зручні і затишні 3-, 4- і 5-місні номери з туалетами та душовими кабінами, цілодобове холодне та гаряче водопостачання. У закладі організоване 5-разове повноцінне харчування з екологічно чистих продуктів. Є можливість дієтичного харчування. Цього року планується у нас відпочинок дітей у 4 зміни. Зміни різні – 18 і 21 день. Переважна більшість дітей у нас з Івано-Франківської області, але все ж таки левову частку цих дітей складають діти з Городенківського району. Ми стараємося більше саме через те, що знаходимося у чудовій серед чудової природи, стараємося робити екскурсії пішого і туристичного напрямку. Серед таких найкращих походів, які користуються популярністю серед дітей, вважається похід у Тернопільську область на водоспад у селі Нирків, де ми фактично на кожній зміні відпочиваємо і оздоровлюємо дітей. Пишається дитячим оздоровчим комплексом і голова Городенківської райдержадміністрації Василь Буджак. Він впевнений, що це найкращий дитячий відпочинковий заклад на Івано-Франківщині. А влада району завжди намагається допомагати табору. Велике спасибі попередникам, керівникам, і в тому числі голові Городенківської районної ради, які разом з керівництвом табору доклали багато зусиль, виграли інвестиційний проект і всі кошти вклали в збереження і розбудову його, і капітальний ремонт, що дало можливість цей табір дати йому нове життя і утримувати в такому стані, який він є. Ну, а далі ми всі разом прикладаємо зусиль для того, аби тут було змістовне і гарне життя, і гарно діти відпочивали. Пропонує табір і відпочинок для дорослих та батьків з дітьми. До ваших послуг номери люкс та напівлюкс з усіма зручностями. Заклад постійно розвивається. Тут знаходиться чудова актова зала, тренажерне приміщення. Є у таборі і конференц-зал. Тому працівники прагнуть, щоб кожному було у них комфортно і затишно. А діти з любов'ю ставляться до табору. Перлина Придністров'я – найкращі гарні в світі! Ура! Приїжджайте і ви до Перлини Придністров'я. Гарний настрій вам гарантовано. З Городенківщини – Богдан Малецький, Віктор Поворозник, Андрій Гарашчук. Програма «Події НТК». 10 років поспіль в нашій державі проводять дитячий фестиваль «Міні-світ краси України». Він об'єднує талановитих дітей з різних куточків України. У цьому році ювілейне святкування відбулося в Чернівцях. Учасниками дійства стали три коломиянки. Про враження, нагороди та подарунки в сюжеті Василя Козарука. Вже в 10-те чернівці збирають разом талановитих, красивих дітей на фестиваль «Міні-світ краси України». Дівчатка з Ужгорода, Чернівців, Києва, Луганська, Донецька, Севастополя, Коломиї та інших міст зібрались на великій сцені літнього театру. Перед гала-концертом 30 учасниць провели незабутній тиждень на Буковині, який допоміг їм здружитися та набути нового досвіду. Також фестиваль відвідали і зірки української естради – Альоша, Тоня Матвієнко, учасниці з «Голосу країни».
Зірковий склад журі став запорукою справедливого розподілу титулів. В нас змінена кардинально програма, це нове. В нас змінені костюми, презентація дівчат. Сьогодні буде в вишуканих сукнях із вже з коронами. Ми на перший вихід вирішили, так як це 10-й ювілейний конкурс, подарувати їм корони ручної роботи з мережева для того, щоб підняти їм настрій. Наш край на конкурсі представляли три учасниці – вихованки модельної агенції New Models. Наймолодша учасниця Ангелінка Бегей отримала звання «Маленької леді». Анастасія Борщук здобула титул «Міні-міс чарівність». А офіційну номінацію «Принцеса України» виборола коломиянка Ксенія Федорінчак. Не титули, корони та подарунки, а море вражень та нові знайомства залишаться в пам'яті маленьких моделей. Мені сподобався конкурс. Я подружилася з багатьма дівчатками. Я отримала багато подарунків. Я сама щаслива дівчинка на землі. Я здобула титул «Міс чарівність». Я дуже рада і я зрозуміла, що тепер в моєму житті ще буде багато неймовірних чудес. Бажаю усім дівчатам побувати в такій касті і повірити в себе. Тільки краса врятує світ. Я знайшла багато друзів з різних куточків України. Вони були дуже привітливі. До мене ми всі дружили, разом ходили на репетиції і підтримували один одного. Ми з дівчатками подружилися, допомагали один одній. Взяли номери телефонів один одного, обмінялися ними. Хочемо дзвонитися і дружити з ними, і щоб надалі ми з ними раділи. Неймовірні враження отримала в дитячому будинку малюка. І зрозуміла, які ми щасливі, що маємо батьків. Я хочу, щоб на світі не було сиріт. І кожна дитина відчула любов та опіку своїх мами і тата. Разом з дітьми на конкурс готувалися і їхні батьки. Костюми, репетиції. Найдрібніші деталі при виході на сцену лягли на їхні плечі. Вони готові піти на все задля щасливих посмішок своїх красунь. Дуже конкурси ці потрібні, тому що дівчата стають більш впевненіші в собі. Дівчата розширюють зону комфорту. Відбулося дуже багато знайомств. Ну і взагалом ми їхали для здобуття враження. Враження, фотографії, пам'ять – це дуже цікаво. Своїми вихованками пишається і директор агентства New Models Руслана Пристич. Адже вести себе вільно та впевнено на сцені разом з зірками могли б не всі. Під час підготовки до фестивалю маленькі коломиянки здобули прихильність не лише організаторів конкурсу, але й конкуренток. Конкурси – це загальний розвиток дитини, це знайомства, це великий досвід навіть для майбутнього у житті дівчат. Чому? Тому що такі конкурси, як зараз відбувся, всеукраїнський конкурс, з'їхалися дівчатка з усіх регіонів куточків України. І це спілкування, я думаю, що навіть у подальшому житті дівчаткам пригодиться, тому що всі вони вчаться на відміну, вони розвиваються. І навіть яка дівчинка в якій професії себе знайде, потім вони будуть спілкуватися і одне одній допомагати. Це дуже-дуже добре, я вважаю. Обов'язково хочу висловити подяку нашій Тетяні Герасимівні Терсенової-Завадовській, яка не відмовила ні одного разу, жодного разу нам в пораді. І вітання Тетяні Терсенові. Надзвичайно багато запрошень. Наступний конкурс у нас «Королева бурштину». Нас запросили до Кракова на «Різдвяний ангел», нас запросили в Болгарію на вже міжнародний конкурс. Тобто дуже-дуже багато роботи, запрошень море, працюємо. Для вихованок модельного агентства New Models фестиваль «Міні світ краси України» став першим великим конкурсом. Тепер на них чекають інші міста України, які гостинно запрошують на схожі фестивалі коломиянок. Унікальний корабель ходить Дністром. Плавзасіб «Юрій» не має аналогів у світі. Судно може йти річкою, глибина якої навіть 30 сантиметрів. Вихідними на корабель запросили журналістів Івано-Франківщини. Серед них були й ми. На світовій карті відтепер з'явився новий порт. Мова йде про село Раковець на Городенківщині. Саме тут і приписаний корабель «Юрій». Це двоповерхове судно, у якому є три каюти та кухня. Тут легко може розміститися компанія з 10 чоловік. Про це нам розповів співробітник дебаркадеру Володимир Мазур. Засновник нашої компанії, шпіцер Юрій, одного разу сплавився з друзями на плоту. І він дуже був вражений красотою Дністровського каньйону. І, в принципі, як підприємець, був незадоволений власне, рівнем надання тих послуг, які він отримав. Він вирішив, що можна побудувати корабель, який дасть вищий рівень якості для відпочинку туристів. І маючи, скажімо, відповідні
знання, в нього виникла ідея власне збудувати корабель, аналогів якому немає в світі. Плоскодонне судно, яке зможе проходити мілини. Безперечно, найважливіше для нас те, що цей корабель пройшов всі ходові випробування, і він зараз фактично виправдав всі надії, всі сподівання. Тому що, враховуючи, що це новий проект, ми взагалі-то хотіли купити корабель і збудувати на цьому бізнес на Дісовському каньйоні. Але ми не знайшли аналогів такого корабля, не було в світі. І тому це була нова запатентована модель, яка була розроблена по-новому, з плоским дном, з грибним колесом, з осадкою 20 см. І фактично вона себе, як ідея, виправдала повністю. Капітан дає останні розпорядження. Трап відкинуто і корабель вирушає у подорож. Журналістку братію везуть до острова, що біля села Уніж. Саме там і відбувається відомий молодіжний фестиваль. Може дебаркадер пришвартовуватися і до берега. А капітан каже, що від початку судноплавства вдома практично не буває. Як капітан, то щоб було все нормально у нас, поки що, щоб спокійно, нормально все було. Щоб людям подобалося, гарно віддихали, тому подібне. Він проходить мілину 25 до 30 сантиметрів. Мілину проходить посадка з самого корабля 25 сантиметрів, прохід його до 30 сантиметрів. Дома тепер рідко буває. Є графік забитий, трохи є закадрів, так що графік забитий. Працює на дебаркадері і справжній кок. Він вміло готує неабиякі наїдки. А капітан приймає ще рішення піти уверх течією до відомого Раковецького замку. Сільський голова Раківця каже, що одразу ж вирішив, що треба допомагати цим підприємцям. Надзвичайно мальовничий край у нас, і надзвичайно добрі люди, і їм вигідно буде, і буде на перспективу для людей краще, буде розвиватися туризм, будуть люди мати якісь надходження, прийде турист, залишить гроші, покращиться інфраструктура, люди заживуть краще. І така виникла ідея, і запропонував їм залишитися. Залишилися хлопці і розпочали цей розвиток такої ланки туризму, який, знаєте, немає аналогу, і, можливо, і ніде в Україні, і, можливо, у світі, тому що такий корабель, як ви знаєте, він побудований єдиний. Однак і на цьому наша подорож не закінчується. Йдемо Дністром аж до Незвиська. Дорогою зустрічаємо туристів на плотах, човнах та байдарках. Екскурсія триває понад 6 годин. І нарешті ми знову у порту Раковець. Вже 4 липня відбудеться офіційна церемонія відкриття порту. А далі всі матимуть нагоду ходити Дністром на кораблі «Юрій». З Дністровського каньйону Богдан Малецький, Віктор Поворозник, Андрій Гарашчук. Програма «Події НТК». Трикутник – саме таку назву має арт-фестиваль, що відбудеться 4-5 липня у селі Воскресинці. Участь у ньому візьмуть музиканти, літератори, майстри рукоділля та всі люди, яким не байдуже мистецтво. Підготовка до фестивалю зайняла кілька місяців. Що цікавого буде на трикутнику, розповіли Ользі Гереджук. Арт-фестиваль «Трикутник» – це мистецький коктейль музики, літератури та рукоділля. І все це неподалік Коломиї. Територія, яку місцеві жителі називають Трикутник, вже третій рік поспіль стає місцем відпочинку для гостей фестивалю. Це й не дивно, адже чудові пейзажі та краєвид міста Коломиї не зможуть залишити байдужими того, хто відвідає цю місцину. Ідея створення виникла дуже просто. Ми вирішили якось відсвяткувати Івана Купала, і я запропонував друзям приїхати сюди просто. І так от з цього, власне, і почалось проведення цього свята. І ми будемо підтримувати його в купальських традиціях. Просто цього року ми вирішили провести його ніби 4-5 числа, так як це припадає на вихідні дні і, мабуть, це зручніше буде. Але все ж таки він буде підтримуватись ніби як Івана Купала. До місця проведення фестивалю можна дістатися трьома способами – автомобілем, велосипедом та пішки, каже організатор фестивалю Олег Ровенчук. Вказівники, знаки будуть обов'язково. Добратися є машиною, є один, в принципі, шлях. Він проходить по трасі Коломиї-Чернівці. Буде поворот такий в Корничі, там будуть стояти знаки і, одним словом, це буде просто добратися. Стосовно велосипедного маршруту і пішохідного, це можна зробити через село Воскресінці.
Концертна програма розпочнеться у суботу, 4 липня, близько 13:00. Майже 15 музичних колективів з різних куточків України даруватимуть свою творчість гостям фестивалю. Фестиваль якось в нас неконтрольовано розрісся. Він цього року став більшим, ніж нам минулого року здавалося, що він буде. Гуртів назбиралось більше, чим ми планували. Вже їх, напевно, більше 14. У нас буде ціла нічна музична рок-сцена, приблизно з заходу і десь до години 4-ї ночі. І хедлайнер – це пан Пупець. Вони будуть виступати, напевно, на початку першої ночі. У нас якийсь такий івент планується в районі 10-11 години з запалюванням вогнів і стартом музичної частини цієї рокової. Окрім музичної програми, на фестивалі читатимуть поезію. До слова, зробити зможе це кожен охочий, оскільки 5 липня у неділю функціонуватиме вільна сцена. І ми запросили дуже багато гостей, поетів з різних міст, зокрема Дмитра Лазуткіна, Мідну, Андрія Тужикова, Олександра Червінського, за Сколомиї буде Денис Боднар, а також у рамках фестивалю відбудеться презентація книги молодих калужських поетів. У неділю у нас буде вільна сцена, вільна літературна та музична сцена. Учасником може стати будь-хто, для цього лише потрібно залишити заявку, на яку ви можете знайти у наших соцмережах. Ми є і ВКонтакті, і в Фейсбуці, і в Живому журналі. Також всі прихильники хендмейд-мистецтва зможуть відвідати майстер-класи, виставку картин та придбати цікаві речі на ярмарку. Будемо робити ляльки-мотанки. Ну і багато всього цікавого. Суха різьба по дереву, іконопис по склі, який характерний Коломийському регіону. Буде соломкоплетіння, виготовляти сирні коники. Ось, і вчитися цьому ремеслу. У нас буде дрембар, так, він загальновідомий. Ось, і він приїде з своїми виробами і надасть усім бажаючим майстер-класи. Тобто, усі навчаться грати на дрембі. На місці проведення фестивалю функціонуватиме наметове містечко, паркінг, ярмарок, дитячі майданчики. Також організатори обіцяють ще чимало цікавинок для гостей трикутника. Проект «Фотосушка» буде реалізований вперше на Коломийщині. Він полягає в обміні фотографіями між фотографами. Але особливістю цього проекту є те, що участь в ньому може взяти будь-хто. Як професійні фотографи, так і новачки. Вхід на фестиваль є безкоштовним. Організатори працюють лише на волонтерських засадах, адже вірять у непереможну силу мистецтва. Детальну інформацію про фестиваль ви зможете віднайти на вебсайті артфестивалю «Трикутник» або в соцмережах. Державна пожежно-рятувальна частина номер 7, що в Коломиї, проводить конкурс на посаду водія пожежного автомобіля. Вимоги до кандидата – вік до 30 років, стаж роботи на вантажному транспорті – 3 роки, служба в армії. За довідками звертайтесь у Коломиї на вулицю Мазепи 237 або телефонуйте 249-83. І це було останнє повідомлення випуску. Дякую вам за увагу. Більше інформації знайдете на нашому сайті ntktv.ua. Вдалих вам вихідних, миру та спокою. До понеділка.